Шість потужних вибухів розбудили харків'ян о 6-й ранку. Клуби диму здіймалися над Слобідським районом. Всі шість прильотів по промисловій зоні. Одна з ракет поцілила прямо в дорогу. Тут утворилася величезна яма глибиною більше 3 метрів. Пошкоджено водогін та каналізацію. За уламками правоохоронці визначили, це були ракети С-300. Їх, як зазвичай, запустили з території російського Бєлгорода. Ракети поцілили в невеликі промислові підприємства, склади, офіси, винесло шибки в лікарні. Уламки повалили паркани та побили фасади житлових будинків. Зранку стало відомо про 2 постраждалих. З часом їх кількість виросла до 3. Травми отримали 3 особи. Це 3 чоловіків 24, 58 та 66 років, які знаходилися поряд. Один з цих чоловіків відмовився від госпіталізації, у нього були нетяжкі травми. Двох було чоловіків госпіталізовано, а вони також не в тяжкому стані. На місці одного з влучань спалахнула пожежа. Вибуховою хвилею зі всіх навколишніх будівель винесло вікна і двері. Ракета поцілила поруч, буквально там декілька метрів від нас. Немає вікон, виламала всі ворота, всі двері. Ну, також зараз полізли на кришу, на дахи, дивимося, що там, як по пробоям, по осколочням. Люди, слава Богу, не постраждали. Тварина також ціла. Тварина яка? Да, собачка у нас, овчарка. Охоронець? Да, охоронець, ціла, так що, ну, дуже налякана, але ціла. На подвір'ї цього підприємства шматки металу та скловади, які вибуховою хвилею перекинуло сюди з сусіднього складу. Прильот був, скоріше всього, от на завод, я так розумію, що оттуда і метал прилетів. Отже, оно видно последствия, і дим все оттуда. У цьому кондитерському цеху частину продукції доведеться викинути. Що, ви підмітаєте? Багато шкоди наробили вам. Багато. Печення, тортики, кондитерське производство. Продукція пострадала, окна пострадали. Люди, слава Богу, цілі. А до цього швацького цеху на 3-й поверх залетіли цілі шматки асфальту. Просто куски асфальту. В приміщенні куски асфальту. Посеред завалів будівельного сміття пані Юлія роздивляється, чи вціліла її швацька машинка. Тут стойка вже зламана. Мотор, в принципі, він далеко. Мотор, от він, під машиною. Ну, будемо сподіватися, що він не пострадав. Після ракетних ударів прилеглі будинки лишилися без води та газу. На місці прильоту весь день працюють комунальники, щоб відновити постачання. З Харкова Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».